Комунальні послуги, харчування, ліки. На ці речі та послуги українці витрачають чи не найбільшу кількість заробітку. Пані Тетяна – переселенка. Жінка каже, чимало коштів витрачає на оренду житла. Найбільше коштів зараз йде на їжу, одяг дитині, якісь такі, скажімо, книжки, розвивалки. Це найперші такі. Тварин ще маємо, їм теж багато на корм йде. Це основні такі. Ну і ще ми не місцеві, то ще на оренду житла. Якщо в нашому місті, я думаю, 1040. Це комуналки, продукти харчування. Хотілося більше звертати на навчання, щоб була можливість більше гуртків залучити для дитини. А ще б хотілося подорожувати по Україні, бо Україна гарна, хотілося подорожувати. А так, звичайно, це звичайні речі, це одяг, взуття. Перше, за комунальні платежі. Друге, харчування. Ну і оздоровлення. Для нашого віку цього достатньо, ці три категорії. Ну, ще трошки внукам назбирати. Наразі мінімальна зарплата в Україні складає 8 тисяч гривень. Місцеві жителі вважають, що для того, аби закривати власні потреби, цієї суми недостатньо. Комфортно проживати і одітися – це десь 15-20 тисяч, не менше, на місяць, на їжу. На одяг вже що лишиться? 15-20 тисяч, щоб хорошо, щоб десь їхати, жити. Для мене на їду 60-70% на їду. Від поїздок неможливо, від санаторного відпочинку. Чи не найважче наразі пенсіонерам? Мінімальна пенсія становить 2361 гривню. Кажуть, економлять майже на всьому. Пані Лариса зізнається, для комфортного проживання їй достатньо 10 тисяч гривень. Нам, пенсіонерам, багато, хоча б 10 тисяч, але не 3. Квартиру заплатити і на продукти, і в аптеку треба піти, то дуже мало. 30 тисяч, однозначно. Хвороби, аптека. Комунальні і ринок. Все. 1020 гривень на їду і на одяг, на обув. Молоді люди кажуть, для умовно комфортного проживання у сучасних реаліях необхідно заробляти понад 20 тисяч гривень. Чимало коштів витрачають на навчання та догляд за собою. Ну, я вважаю, що для комфортного проживання достатньо десь 20 тисяч гривень на їжу. Ну і, звісно ж, на себе. Одяг, косметика, процедури, дорога техніка, наприклад, на яку потрібно відкладати трошки коштів, щоб її купити. За статистичними даними, за 2023 рік через війну рівень бідності в Україні зріс з 5,5% до 24%. За межею бідності опинились 7,1 мільйона людей. Найбільше це позначилося на сільській місцевості. Водночас, на думку профільних експертів, ситуація могла б бути набагато гіршою, якби не міжнародна фінансова допомога Україні.